Рідна столиця гостинно зустрічає мене. Помахом ніжним вітають розлогі каштани. Це відчуття неповторності вже не мене, скільки б нам зустрічей не випадало нежданих. Знову Дніпро відкриває обійми свої, хвилі під ноги дарунками щедрими стелить. Так і здається, затьохкають враз солов'ї, і по весняному стануть зеленими клени. Золотом сяють на сонці дзвіниці, хрести. Сяйво від них зігріває усю Україну. Хочеться рідній землі шепотіти, прости, навіть якщо і не маєш у серці провини. Київ у кожного з нас в серці до віку не згасне. Він – наше сонечко ясне, крізь буревеї час. Він і вода, і вогонь серед столиць найдорожчий. Линем в обійми його, прагнем до нього на пращу. Thank you.